Корейська суднобудівна компанія Ханва Оушен пропонує Польщі свої передові підводні човни КСС-3. Про це повідомляють представники компанії виробника. Віцепрезидент Каон Джон, керівник міжнародного напрямку військового кораблебудування Ханва Оушен, висловив готовність надати підводний човен КСС-3, який вважається одним із найкращих у світі Польщі. Компанія також висловила бажання поділитися довгостроковою візією партнерства з Польщею. У рамках співпраці Ханва Оушан прагне не лише постачати передові підводні човни, але й здійснювати комплексні навчальні програми для військово-морських сил Польщі. Навчання буде включати базові курси, експлуатацію обладнання, тактичне тренування з використанням симуляторів та практичне навчання на борту у морі. Ханва Оушен» вказує, що корейські військовоморські сили готові навчати польських моряків та ділитися своїм досвідом у керуванні та обслуговуванні підводних човнів. Додатково, у рамках співпраці, Польща може отримати локальний центр технічного обслуговування, ремонту та модернізації, який буде забезпечувати технічну підтримку, своєчасну поставку запасних частин та заміну застарілого обладнання. «Ханва Ocean виражає зацікавленість у розвитку стратегічного напрямку для промисловості Польщі, розширюючи співпрацю за рамками військових проєктів і включаючи партнерство в комерційній сфері. Компанія також висловлює інтерес до спільного розвитку технологій відновлюваної енергетики разом з польськими дослідними установами. Враховуючи всі аспекти співпраці, Ханва Оушен заявляє, що має на меті сприяти зростанню і процвітанню обох країн, спонукати розвиток місцевих малих та середніх підприємств, створення робочих місць та співпрацю в розвитку технологій. Підводні човни типу КСС третє першої партії мають вражаючі характеристики водотонна жність 3700 тонн, довжина корпусу 83,5 метра, ширина 9,6 метра. У надводному положенні субмарина розвиває швидкість до 12 вузлів, під водою – 20 вузлів, з дальністю плавання 10 тисяч миль та автономністю 50 днів. Екіпаж складається з 5-10 осіб, а озброєння включає 6 533-мм торпедних апаратів та установку вертикального пуску крилатих ракет.